Даний вид озброєння практично неможливо збити в зв'язку з тим, що коли ви не знаєте маршрут польоту, час польоту, то практично збити з сучасними зразками ППО його практично неможливо. Він не виходить в ефір, він не передає ніяку інформацію, він просто, як кажуть, в закритому режимі сам фотографірує, вертається на задану точку, приземляється, оператори приходять, знімають фотоплівку і далі, кажуть, обробляють, передають в центр обробки, дешифрування.